урановий бум, тільки нам продавати нема що. Це така галузь, яка є стратегічною. У нас же ж на електроенергії все. Наше місто живе шахтою. Цей ресурс – це ресурс майбутнього. Потреби армії, потреби енергетики і потреби життя, забезпечення населення, вони є рівнозначними. Сьогодні дефіцит коштів, це зрозуміло. Іде війна, і абсолютно логічно роздумує Мінфін, що в першу чергу треба давати гроші на армію. Всі підтверджують це, і ніхто не хоче сказати, що це не так. Але паралельно з цим є ще у нас завдання, які напряму пов'язані з безпекою України. І в першу чергу це енергонезалежність. На території Кіровоградщини знаходяться три уранові шахти, які в 2018 році виробили близько 1000 тонн уранового концентрату. Видобутого на Кіровоградщині урану вистачило, щоб на 40% закрити потребу всіх атомних електростанцій України. Втім, через нерентабельність видобутку шахти почали закривати. Смолінська шахта працює на Ватутінському урановому родовищі. І це абсолютно неправильна позиція Міненерго, що його треба закривати, хоча там ще обчислені і запаси урану є більше 1 мільйона тонн. І там є вся інфраструктура, щоб їх добувати. Наша область унікальна різними напрямками. Ну, машинобудування, але воно є і в інших областях. Сільське господарство, воно є і в інших областях. А от урану ніде немає. Ми унікальна галузь, яка має уран. Унікальна. Смолинська шахта – це годувальниця нашого селища. Зараз така ситуація виникла, що шахта здебільшого відпрацювала свій ресурс. І логічним є питання її закриття. Наразі одна з трьох шахт не працює. Ще взимку на Смолінській шахті повністю перестали видобувати уран, силаючись на нерентабельність видобутку руди. І от вони закрили Смолінську шахту, а тепер заднім числом щось хочуть зробити. Це абсолютно неправильні підходи. Я не розумію сьогодні позицію Міненерго і не розумію позицію прем'єр-міністра, коли він не може посадити за стіл двох міністрів, одного міністра фінансів, другого міністра енергетики, і сказати, чого, хлопці, у вас різні точки зору, і чому ви не виконуєте законодавство? При світових котируваннях ціни, яка була на 2021, на 2022 рік, ми були неконкурентно здатні і потребували дотацій на 30% за рахунок держави. За оцінками Міністерства енергетики, видобуток руди на Смолінській шахті перестав бути рентабельним. На фоні ціни видобутку підприємству «Енергоатом» було вигідніше закуповувати паливо для атомних електростанцій деінде, допоки не піднялися ціни. Ціна на уран просто фантастично підскочила. Був такий період, коли було простіше придбати ядерне паливо десь, ніж добувати своє. А зараз навпаки, цей період змінився. І зараз набагато вигідніше і рентабельніше добувати своє, навіть прибуток залишиться, ніж десь у когось купляти. Починаючи з травня, квітня 2023 року, світові котирування цін пішли вверх. На сьогоднішній день сягає спотовий ринок урано-оксидного концентрату до по вартості 190 доларів за кілограм. Наразі ціни на урановий концентрат перетнули відмітку у 200 доларів США за кілограм. Зумовлено це збільшенням попиту на атомну енергетику. Також ріст цін частково зумовлений державним переворотом у Республіці Нігер, яка видобуває близько 5% ядерного палива світу. Попит пішов вверх і наразі 410 атомних ядерних енергоблоків світу мають попит в урано-оксидному концентраті 60 тисяч тонн. Бери тільки, добувай, переробляй і продавай. Все. Все готово. Але хтось в уряді це повинен зрозуміти. Наразі в підприємстві розглядають можливість повернення Смолінської шахти до видобутку та шукають винних у зупинці її роботи. Втім, частину техніки вже передали до інших шахт.
зменшилась і кількість працівників. З надією чекаємо на те, що можливо буде прийнято рішення допрацювати запаси, які залишились на Смолинській шахті. Якщо буде йти мова про відновлення її роботи, це буде зробити складно, але можливо. Я думаю, ми справимося з цією задачею. Така ситуація, що там близько з громади на війну пішло близько 500 осіб, то із Смолинської шахти там, мабуть, близько 300 осіб. Ну і це, звичайно, що добре підкосило потенціал кадровий. Є де ще брати качественну руду, так що я думаю, що майбутнє є. Тільки вложити трошки коштів і обучити персонал, тому що там вже практично нема кому працювати. Дуже людей багато працювало на нашій шахті. Як я прийшов, то працювало десь 1500. Зараз залишилося там практично, наверное, чоловік 60. Для нашого міста шахта – це все. Згідно з концепцією уряду, подібна доля може спіткати й Інгульську урановидобувну шахту в 2028 році. Проєкт державної цільової економічної програми розвитку атомно-промислового комплексу. От там Міністерство енергетики написало, що в 28-му році треба закрити Інгульську шахту. А я задаю питання, в зв'язку з тим, що нібито вичерпані запаси уранової руди. А що, ви не знаєте, що там лежить 50 мільйонів тонн руди? А це 50 тисяч тонн уранового концентрату. Закривати шахту, яка може працювати на цьому уранової руди ще 50 років, не тільки недоцільно, це взагалі неможливо. Це стосовно шахти Інгульська, це значить проєкт, державна програма, яка на сьогодні не затверджена. І ви знаєте, я дивився цю програму. На мою думку, ця програма зроблена на рівні не Міністерства енергетики, не на рівні держави, а на рівні другого, третього класу початкової школи. Там не програма. Не можна навіть писати, згадувати, що Інгульську шахту треба закрити в 28 році, як вони написали. У нас є західна зона, де ще не почалась розробка. Але ствол там пройдений, ствол глибиною 999 метрів. На думку експерта, у шахти є неабиякий потенціал. Перспектива шалена у нас є в Інгульській шахті. Бери, є ствол готовий, бери, розробляй. Якість руди, чим глибше, тим вона краще. А ствол у нас є. Розробляти нове родовище максимально нерентабельно. Валерій Михайлович обґрунтовано це доводить. Написали в програмі розробити нове апрельське родовище. Оце степ, от писався, і треба побудувати нову шахту. Ви розумієте, що це таке? Скільки коштів треба зробити в нинішніх умовах на Україні ствол, неможливо. Це треба збирати тільки виключно фахівців десь за кордони. Наразі об'єми видобутку можна значним чином наростити. Втім, для цього потрібні кошти. Сьогодні з державного бюджету не треба нічого. Ми отримали відповіді на наші пропозиції. Вони просять одне. Оскільки ціни піднялися сьогодні на уран, це вже легше працювати з КДЗК. А друге, вони просять, дайте нам, будь ласка, 900 мільйонів гривень кредиту. І отримали відповідь від Ощадбанка, що він готовий дати ці 900 мільйонів кредиту на 3 роки, але під гарантію уряду. От чому у прем'єр-міністра або у міністра фінансів не піднімається рука підписати, що нати оце? Чим цей кредит він не йде в якісь збиткові якісь підприємства? Наразі заборгованість хід ГЗК перед кредиторами становить близько 3 мільярдів гривень. На фінансових проблемах та важливості фінансової підтримки акцентує свою увагу і Павло Конопко. Тому виконавчі провадження, судові тяжби і в рамках виконавчих проваджень постійні блокування рахунків. Тому за вироблену продукцію, навіть тематично, шахтарі і державні підприємства не можуть
грамотно отримати кошти, тому що все під обтяженнями арбітражних проваджень. Є перспективи розвитку. Однак для такого розвитку потрібна обов'язково надійна підтримка держави. Із 11 всесвітньо відомих уранових корпорацій лише дві прибуткові. Всі інші дотуються своїми державами, тому що це стратегія, це стратегічна продукція, і це національний інтерес і національна безпека всіх держав, які володіють таким ресурсом. Зараз підтримки та уваги з боку держави до цього питання майже немає. Немає державницької політики зі сторони Міненерго, а особисто міністра енергетики Германа Галущенка, тому що він не розуміє, що атомна промисловість – це, на мою думку, що атомна промисловість – це енергетична незалежність нашої держави. Пан Галущенко не виконує рішення Ради національної безпеки і оборони від 29.01.2021 року. Мабуть, у нього інші цілі, мабуть, він на цьому не може пропіаритись, тому що тут потрібно працювати, а не піаритись. В 2022 році видобуток урану зменшився майже у 8 разів в порівнянні зі згаданими на початку матеріалу цифрами. На 2023 рік дві шахти Кіровоградщини показали позитивну динаміку росту, вполовину вийшовши на потужності 2018 року. Значним чином це зумовлено збільшенням видобутку на Новоконстантинівській шахті, на якій виробили більше 80% всього цьогорічного концентрату. У нас урану, якщо взяти тільки дві шахти, Інгульську і Новоконстантинівську, то у нас того, перекладі на вже готовий концентрат, нам вистачає цих запасів як мінімум на 50 років. І тому теза, що треба закривати Інгульську шахту, що не просто теза, а вона записана в концепції урядом. От я особисто її критикую, і коли я розмовляю з фахівцями, вони абсолютно погоджуються, що це неправильно. Головною метою цього матеріалу є привернення уваги до урановидобувної промисловості області. Наша область є унікальною у всій країні за наявністю уранових шахт. Можливо, саме уранові шахти – це гарант нашої енергетичної безпеки. Чи не так?